Я пішов в військомат, військоматі сказали, йди звідси, мальчик, ти автомат не бачив. Я познайомився з пресою військовою, та, зі служби зв'язків з громадськістю, і вони, в принципі, кажуть, типу, нам потрібні подібні спеціалісти, як ти, давай до нас, в десантуру. Люди, які йдуть і ризикують життя, вони кажуть, типу, класну фоточку, якщо що, на стіну пошани. Це такий стандартний гумор. Дитини не вистачає дуже цивільного життя. Не вистачає возити дитину в школу. От, чим я займаюся на відпустці, це переважно вожу його на хокей і в школу, тому що цього дуже сильно не вистачає. Можливо, ми настільки багато знищимо ворогів, що вони такі, все, це в генетичній пам'яті закарбується, вони такі, ні, ми зрозуміли цей урок, типу, ми більше сюди ні ногою. Або ще якось. Але от перемога для мене буде, якщо Росія не зможе на нас нападати, не зможе нам загрожувати.